давно в Єрусалимі подія дивна сталася. Господь явив себе у силі, на землю Дух Святий послав. І учні, що зібрались разом, Він духом всім там охрестив. Вони радіючи молились, народ розублено радів. Дух Святий підбадьорить тебе, Дух Святий полікує тебе, Дух Святий попровадить тебе і мене. Вчити тебе, Дух Святий наповнить тебе, Дух Святий нас на зустріч з Христом підійме. У силу Божу зодягнувшись, учить апостоли пішли звіщати вістку про спасіння, людей до Бога привести. У чудесах, знаменах дивних Господь себе там проявляв. О, любий брат і сестро нині, чи Дух Святий ти вже прийняв? Дух Святий підбадьорить тебе, Дух Святий полікує тебе, Дух Святий попровадить тебе і мене. Дух Святий буде вчити тебе, Дух Святий наповнить тебе, Дух Святий нас на зустріч з Христом підійме. Дух Святий підбадьорить тебе, Дух Святий полікує тебе, Дух Святий попровадить тебе і мене. Дух Святий буде вчити тебе, Дух Святий наповнить тебе, Дух Святий нас на зустріч з Христом підійме.